USAID Україна представляє навчальний фільм для лікарів закладів первинної медичної допомоги «Туберкульоз». До середини ХХ століття туберкульоз вважався смертельною недугою. На початок Першої світової війни смертність від туберкульозу в Російській імперії була вищою, ніж в інших країнах Європи, і становила 400 випадків на 100 тисяч населення. Російський патологоанатом Олексій Абрікосов на початку століття довів, що туберкульозом інфіковані усі дорослі громадяни Росії. Справжній злам в історії туберкульозу співпав із введенням у клінічну практику першого антибіотика, здатного впливати на туберкульозні мікобактерії – стрептоміцину. Цей винахід мав величезне значення не тільки для лікування туберкульозу, але й для всієї медицини, адже ефективність цього антибіотика була вперше в історії доведена за допомогою мультицентрового клінічного випробування. Можна вважати, що зі стрептоміцину почалась історія доказової медицини. З відкриття стрептоміцину в боротьбі з туберкульозом почалась антибактеріальна ера. Один за одним почали з'являтися протитуберкульозні препарати, одужували майже всі хворі. Винахідник стрептоміцину, лауреат Нобелівської премії, наш співвітчизник Зельман Ваксман у 1965 році написав книгу «Підкорення туберкульозу», де є такі слова. Одвічний ворог людини, відомий нам як сухоти, велика біла чума, туберкульоз або під будь-яким іншим ім'ям, невдовзі буде зведений на нівець і стане просто легким нездужанням. На нас чекає яскраве майбутнє, в якому не буде місця туберкульозу. Але потім трапилось те, чого, мабуть, ніхто не очікував. Усі мікроорганізми, у тому числі мікобактерії туберкульозу, набули хіміорезистентності, тобто здатності пристосовуватись до впливу антибіотиків. Лікування ставало все менш ефективним. Цьому сприяло й масове, не завжди обґрунтоване і контрольоване призначення протитуберкульозних ліків. Тож поступово збудник пристосовувався до старих препаратів, а нові не з'являлися з 1966 по 2012 рік. З поширенням ВІЛ захворюваність і смертність від туберкульозу знову підвищилась майже в усьому світі. Україну це вдарило особливо болюче, оскільки співпало із соціально-економічними потрясіннями в державі. Вже у 1995-му Україна досягла епідемічного порогу у 50 випадків на 100 тисяч населення. До 2003 року захворюваність на туберкульоз майже подвоїлась. Найчастішими, хоча й не специфічними симптомами туберкульозу є кашель, слабкість, пітливість, тривале і часто незначне підвищення температури тіла, втрата ваги. Діагностика туберкульозу. Кашель понад 2 тижні є показанням для направлення хворого на аналіз мокротиння. Оскільки під час кашлю утворюється велика концентрація бактеріального аерозолю, ця процедура повинна проводитись у спеціальному приміщенні. Бажано, щоб пункт збору мокротиння був обладнаний примусовою вентиляцією. Хорошим компромісом є організація збору мокротиння на відкритому повітрі під наглядом медичного працівника. У таких умовах крапельні ядра швидко перемішуються з великою кількістю повітря і не створюють ризику зараження оточуючих людей. Не допускається збір мокротиння в кабінеті лікаря, коридорі, туалеті тощо. Для проведення дослідження необхідно зібрати 2 зразки мокротиння. Мокротиння збирається у прозорі, бажано одноразові пластикові контейнери з широким горлом та кришкою, що закручується. Мокротиння бажано збирати рано вранці. Перший зразок мокротиння пацієнт збирає та здає при відвідуванні лікувального закладу. Для здачі другого аналізу пацієнтові видається контейнер додому, щоб він зібрав мокротиння вранці. До транспортування в лабораторію зібраний матеріал повинен зберігатися у холодильнику. Період зберігання та транспортування мокротиння в лабораторію не повинен перевищувати 3-4 дні. Більш тривале зберігання не рекомендується. При направленні мокротиння до лабораторії медична сестра пункту забору мокротиння заповнює опис зразків мокротиння, які направляються в лабораторію. Облікова форма ТБ-05А.
Техніка збору мокротиння. Прополоскати рот, затримати дихання на декілька секунд, після чого повільно видихнути 2-3 рази і відкашлятися. Тримати контейнер біля губ та акуратно сплюнути туди мокротиння. Вимити руки з милом. Вже понад 100 років для виявлення туберкульозу застосовується метод мікроскопії мазка мокротиння. Цей метод простий і доступний у будь-якій клініко-діагностичній лабораторії і дозволяє впродовж години виявити людей із масивним бактеріовиділенням. Проте таке дослідження є недостатньо чутливим. Якщо концентрація збудника менша, ніж 10 тисяч клітин у 1 мл, результат аналізу буде негативним. Нещодавно широкого застосування набув так званий метод GenExpert – повністю автоматизована модифікація методу полімеразної ланцюгової реакції. Завдяки використанню спеціального обладнання, на відміну від класичних молекулярно-генетичних досліджень, метод може використовуватись навіть у неспеціалізованій лабораторії та не потребує високої кваліфікації лаборанта. Дослідження на GenExpert є дуже чутливим і дозволяє виявити навіть поодинокі уламки клітин, що містять ДНК. Вже через 1,5 години поряд із ДНК мікобактерій метод виявляє ген, що відповідає за хіміорезистентність. Тобто діагноз мультирезистентного туберкульозу може бути поставлений упродовж того ж дня, коли отримано зразок мокротиння. Сьогодні за призначенням фтизіатра аналіз методом GenExpert може безкоштовно бути виконаний у будь-якому обласному центрі України. Якщо до лікаря звертається пацієнт із кашлем, що поєднується із слабкістю, пітливістю, підвищенням температури тіла, лікарю слід запідозрити в пацієнта туберкульоз і призначити відповідне дослідження. Якщо ж за наявності цих симптомів кашлю немає, хворого потрібно направити на рентгенологічне обстеження. У цілому алгоритм виявлення туберкульозу на первинній ланці медичної допомоги виглядає так. Якщо у мокротині знайдено кислотостійкі палички, діагноз стає очевидним. Такого хворого слід негайно направити до протитуберкульозного закладу. Негативний результат також не виключає можливість туберкульозу. Крім того, хворий може не виділяти мокротиння або взагалі не кашляти. У тому разі, якщо в легенях виявляється ділянка інфільтрації, хворому призначається курс антибактеріальної терапії широкого спектру дії з подальшим контрольним обстеженням. Як медичному працівнику зробити свою роботу безпечною? Оскільки ви ніколи не знаєте, з якими скаргами прийшов до вас пацієнт, та чи немає туберкульозу у хворого, який скаржиться на кашель, дотримання простих правил організації робочого місця дозволить знизити ризик зараження медичного працівника. Кабінет лікаря слід регулярно провітрювати, особливо після прийому хворого з кашлем. Улітку краще тримати вікно постійно відчиненим, а от двері у коридор треба закривати, щоб уникнути протягу, який залежно від різниці температури у коридорі та кабінеті може направити повітря від хворого на медпрацівника та інших пацієнтів, які очікують прийому. Правильним є таке розташування столу лікаря і медичної сестри, коли повітря з вікон спочатку надходить до них, а потім прямує до пацієнта. Будьте уважні. Через утворення протягу при відчиненні дверей до кабінету рух повітря може змінюватися. Тому найкращим варіантом може бути таке розташування стола. При цьому повітря при будь-якому напрямку руху не буде направлене на медпрацівника. Найдоступнішими заходами попередження зараження туберкульозом медичних працівників та пацієнтів медичних закладів є заходи так званого адміністративного інфекційного контролю. Ці заходи включають виявлення хворих із кашлем. Ідеально, коли ще на етапі долікарського прийому хворі із кашлем, що триває понад 2 тижні, направляються на пункт збору мокротиння. Навчання хворих етикету кашлю. Прийом хворого із кашлем без черги. Кварцування і провітрювання приміщення після прийому. Лікування туберкульозу в закладі первинної медико-санітарної допомоги. Лікування туберкульозу навіть в амбулаторних умовах повинне проводитись під безпосереднім наглядом медичного працівника. Це так зване ДОТ-лікування, від англійського DOT. Таке лікування потребує щоденного відвідування лікувального закладу та проковтування пігулок під наглядом медичного працівника. Більшості хворих зручно приймати ліки у сімейній амбулаторії. Недотримання алгоритму діагностики туберкульозу може привести до трагедії не лише пацієнта, а й оточуючих людей. Як це трапилось з 28-річною Ольгою, яка захворіла 5 років тому назад. У Ольги були простудні захворювання, часті простудні захворювання, з якими вона не зверталася і кашляла.
Але наступила весна, літо, а вона продовжувала кашляти. Нарешті звернулася до лікаря. Лікар вислухав в якійсь частині легень хрипи. Сказав, на пневмонію не подібне, тому що температура 37,2. Але давайте зробимо на всякий випадок рентгенологічний знімок. Знімок виявився майже нормальний, але середостіння чомусь було зміщене вліво. Це ваша індивідуальна особливість, так сказали Ользі. Ішли роки, вона продовжувала кашляти, схудла, але це їй сподобалось, вона думала, що їй це пасувало. 2-3 рази на рік дівчина зверталася до лікарів. Їй було встановлено діагноз хронічного обструктивного бронхіту, з яким вона двічі лежала в терапевтичному відділенні. І як і потрібно при цьому діагнозі проводилось її спірографічне дослідження, бронхоскопія, а також і рентгенологічні дослідження, які не давали ніяких змін в динаміці. В проміжках між госпіталізаціями дівчина самостійно зверталась до іглорефлексотерапевтів, народних цілителів, що коштували немалий грошей. Разом з тим, безкоштовний аналіз мокротиння не запропонував жодний лікар. За цей час вона вийшла заміж, народила сина. Після пологів стан здоров'я різко погіршився. Коли дитині виповнилося 2 роки, дівчині прийшла в голову ідея зробити комп'ютерну томографію, адже вона чула, що це більш точний метод діагностики захворювань легень. Вона зробила цю томографію, на якій виявилися великі каверни. Ольга провела тривалий час в лікарнях, отримала повний курс лікування. Довелося навіть видалити частину легені. Виявляється, що і син захворів на туберкульоз. Але важко собі уявити, скільки людей ще заразилося на туберкульоз від Ольги. Фільм створений завдяки підтримці американського народу у рамках проєкту USAID «Посилення контролю за туберкульозом в Україні». Думки авторів не обов'язково відображають точку зору Агентства США з міжнародного розвитку чи уряду Сполучених Штатів Америки.